подалася за майже втраченою ілюзією закабалити на вечір чийсь гаманець. Уявляєш, Макбет, він сидів на лавочці під грабом, закинувши назад голову. І коли я підійшла, сказав не сопіти голосно. Слухав сову. Сова жила у дуплі старезного карячконогого дуба. А що дупло було високо, та навколо нього вибилась молода парость, то вона днями дзвонила у постоли або спала. І майже ніхто не знав про бідолаху. Перед святами сова чистила пір'ячко, а глупої ночі сідала на ганку і починала службу. Ох-ох-ох-ох, та ох-ох-ох-ох. Вона була породиста, з очима полинового цвіту. На кожному замашному крилі, надзвичайно великому і дужому, було татуйовано серпик місяця. І вона пишалася тією сороміцькою ознакою. У неї був тільки один знайомий – вокзальний майстер, котрий вправно приробляв валізам ноги, коли їхні гави переписували табло або гризли позавчорашні пончики. Водилася з ними, не боялася, що її ошукає. Бо срібло-золоце носила при собі, а у кублі й манатті була до біса ощадливою. Майстер приходив раз чи двічі на літо, сідав на лавочку під грабом і насвистував. Сова щасливо вискакувала з дупла, тріпала крильми і верещала «Вау, вау, вау!». Майстер сплювував недопалок, манив її прокуреним пальцем, а потім виймав з кишені газетний згорток і клав її на гілку біфштекси. Звичайно, то були не миші, далеко не миші, яких на чорному лісовому ринку можна було отчепити тільки за солону вужатину. Але ж сова була міська жителька, але не міщанка, і не гналася за вишуканим столом. Після трапези починалася бесіда. Майстер сидів на лавочці, а вона за листям, і він розказував. «Думаєш, мені добре? Який там наїдок із краденого? І хіба все ти поживеш? Що, поцупити дурниця? А тоді ж сторожувати треба. Кожне зирить на твоє добро і точить кинжал». «Ох-ох», сказала сова. «Якби трапилась хороша женщина, то й одружився б. Але хто за мене піде?» «Ти б пішла?» «Ва-ва», дивувалася сова. Потім вона брала майстра у лапи і несла до свого дупла. Він довго сидів на ганку, звісивши ноги, вив своїх злодюських пісень, а сова служила службу. Їхні голови зливалися. Сова заплющувала очі і думала, як би лепсько було, якби хтось їх разом побачив. Напевне, майстрове суконне пальто пасує до її коричневої шубки. І очі в них майже однакові. Хоч би вістовий голуб прилетів і затуркотів про них у світі. Потім сова стомлювалася і думала, що добре було б їй уже залишитися самій подрімати. А майстер торочив своє. А ще ж баби тепер знаєш які? Копійки не втаєш. І всі аліменти на тебе посписують. Мов ти злодюга, ти й плати. Бо по судах не затягаєш. І з кого ж зідрати шкуру, як не з тебе? Потім він позіхав, починав варити воду. У тебе тут тирсою смердить. У тебе протяги гарцюють. І ссади мене на землю. Сова стелила моховий килимок, а зверху простирадло в одностель укривалась цим тим і думала, як добре, що майстер не її чоловік, а то чого доброго розкидав би тут свої онучі штани, натрусив би махорки, здуріти можна. В ряди годи вона перед сном думала, що треба б урешті розстаратись по службі та здобути нове дупло ближче до високих дахів, а також до булочної, де напівмертві бабці кришили птахам ізюмну здобу. «Ало, Макбет, чуєш?»
На третьому поверсі тріщать мостини. Сам приливає новий мундир. У нашого давно цвілі нігті і свербів язик до цієї вечорини. А рогата вівця тиждень бігала у групу здоров'я і так підібрала живіт, що влізла у свою декольтовану сукню. Уявляєш, тепер вона сидить у кріслі біля вікна, приплющивши бульки, пихкає сигаретою, а звій осипається кілограмами французька туш. Усе було так, як описала прозірлива Люсі. Вона тільки забула додати, що Аркадій Іванович у штаті прихильниць віддавав перевагу племінниці самого. Під турецький марш він поставив мат балакучому свищикові із сусіднього заводу управління, потім танцював лезгінку. В обійми Аркадія Івановича, після чого він так вибачався. Сам дивився на товариство, як інколи батьки дивляться на дітей, котрі бавляться у преферанс, аби учасно їх зупинити. Врешті підкликав Аркадія Івановича, котрий пустив гадючку чоловікові його племінниці, і вшнурував йому пам'яті. «Чи не здається вам, що ваші галуни, що ви не повинні забувати про них навіть тут?» «Здається». «Що здається?» «Вибачте, я хотів сказати, що зрозумів». Аркадій Іванович підсів до рогатої вівці і пожалів її. Піт лився по нашпакльованому лицю, осипалася туш, вона ледве дихала, бо спирала грація корсет, якась як-так прикривала її пристрасть до пива і ватрушок. «Ось де моє щастя! Плахою залежалось!» Подумав він і порівняв свою дружину із родимкою на носі самого. Глибокої ночі жигулик Аркадія Івановича скрипнув біля домівки. Рогата вівця, що меркотіла дорогою про його грішки та про свою гірку долю, бовтнулася в калюжу. Дверцята за нею погрозливо хряпнули. Він ішов порожньою набережною, заклавши за спину руки. Місяць дрижав угорі, мов переповнена крапля, і міг от-от упасти. Начальникові другого поверху пригадалося, як колись малим загубив гуси і боявся поткнутись додому. А місяць повів його через ліс, болото. Потім він зустрів дівчину з голубими кісниками, що заблукала. «Ти, Маріко, од ведмедів утекла?» «Та ні, ні від кого я не тікала. Заблукала просто. Я втомилася, їсти хочу. То чіпляйся, піднесу трохи». Вона почепилася йому на плечі, і був такий же тривожний місяць на небі, як тепер. Він ніс, закотивши холоші, тримаючи її під сідничку, і відчував, як вона влипла в спину давильцями. Що б воно таке могло бути? А коли здогадався, гепнув її на землю і кинувся навтюки. Скільки біг, тільки чув за собою: «Арику, Арику! Алло, Макбет, ти мене чуєш?» Ходить по набережній і бурчить щось сам до себе. Який жах! А мені вже пора додому. Аркадій Іванович катувався своїм розгульством. Серце без тайни – пуста грамота. А він виставився простаком, та ще й ота чортова білявка. Звів поле плаща, підкотив комір, попустив краватку. Нікчемна чортова білявка. Хіба він не упився легкими перемогами і його не бісили завчені витребеньки ресторанних кізочок?
Коли здобув їх цілу колекцію, захотілося узяти гілляку і спровадити геть. А втім, він так звик до бабського промислу, так наблошився стрибати по чужих ліжках, що жодна ладанка не могла перепинити його. Згадуючи, як брів колись у Тванюці, несучи на плечах загублену в степу дівчинку, як він груз і як солодка млость уперше підбила коліна, Аркадій Іванович думав, щоб і тепер жадати кого-небудь отак, як маленьку Марійку на місячному сінокосі. «Арику, я боюся!» «Чого зіпенеш? А чого втікав? Мені мало дух не вирвало». «Подумаєш, панійка, носися з тобою тут». «Маєш носитися, я ж дама». «Ти? А вже ж, допоможи мені коси у хвіст зібрати, а то у бігатці розсунулися». Арик підняв простий її кіс, а тоді пустив, чвиркнув крізь зуби, ну тебе, і подався, засунувши руки у кишені, метляючи важкими, мокрими холошами. «Дама! Ха, дама! Дамочка!» Більше він ніколи не губив гусей і не шукав їх поночі. Аркадій Іванович сів на лавиці, прислухався, задуднив водяний вітер, хвилі стали підніматися вище, і він став розрізняти їхнє обличчя. Ця з чубчиком і веселими очима, як чортик, а та потвора скорчилася і вродила собі хвилиня, яке тут же зіп'ялось на ноги і подалося. А он скаче вар'єте, всі рівні, всі витончені, усі метляють пухнастими хвостами і задирають спідниці. Ідуть дві сумирні черниці, знеможені від постування й нападів материнства. Летить на дешевому конику циганка, суне стара ковбасниця, і над усім цим гаремом дуднить вітер, вибирає собі котрусь, а котру вибере. Він, мабуть, трохи задрімав, вона озирнулась, лежала на самісінькій стежці. Треба було хоч трохи посунутись, і вона рушила. Ломило хвіст і спину, нудило, висунула язичок і спила 2-3 краплі зі споришу. Вона давно знала від подруг, що зачаття дозріває не скоро, що перш бувають теплі, сирі травневі ночі, стрічі, подружні ігрища. Багато чого знала, бо ж весною пробудилася раніше за усіх. Хазяйські тварі нагулювали тіла, наводили красу. Ящірка спочатку пішла, потім побігла і уже забула дорогу назад до нори. «Гля-гля, яка тендітна метисочка!» – вигукували незнайомі сестри. «А спина? Які контрасти! Які середньовічні плямки!» Вона не чула під собою землі, дивилася у калюжу і милувалася собою, дивилася в озеро і милувалася собою. Вона майже не їла і не спала. Часом хотілося стрибнути угору, розпластатися і кружляти над галявиною. Нарешті вона помітила, що за нею ходить прикостюмлений і дуже серйозний мужчина. Щоправда, черевики в нього були із латками, і штани не діставали до кісточок. Але як він тримав голову? Ящірка стала, кокетливо вигнула шийку і склала на грудях лапки. А що? Подобаюсь? Самець наближався. А які у мене сережки, га? Самець уже дихав коло неї. А хіба я не...
Бац! Її ударило у спину, і перш ніж отямитись, він обкрутив її хвостом, товстим, мозолястим хвостом. Вони лежали на махровій траві, і ящірка боялась поворухнутися. Їй здавалося, що вона от-от помре, збезчещена, нікому не потрібна. Ящірка плакала. І завжди отак ревуть. Що шукало, те й знайшло. Чого киснеш? Мені холодно. Він підсунувся, поклав на неї слизьку, як пуголову клапу. Чого знову ревеш? Не знаю. Цить. Я ось поговорю з матінкою. Якщо вона не проти, візьму тебе у нору до суниць. Ящірка залишилась, а самець пішов. Вона довго лежала так, а потім збадьорилася. Подумаєш, злидняк. Хоч би чохли у сорочці поправ. Знайшла щось перекусити, скупалась, а коли заграв старець цвіркун, потанцювала. І вперше за всю весну заснула мертвим сном. Уранці ще скупалась. Покрутилась перед громадою, і та не забачила у ній ніякої фальші. Але ящірці робилося пусто. І не такий уже в нього бридкий хвіст. І не вельми брудна сорочка, бувають гірші. І, напевно, він добрий мужчина, коли хотів її погріти. А який ерудит! Треба ж так тримати голову. Шукала його довго, але не знайшла. Скоро сам випірнув з торішнього листя. Так само мовчки взяв її. Потім щовечора шалена плоть гнала їх лісом. Вона кликала його. Самець раптово з'являвся, і після ставав таким непотрібним. Вона проводжала його очима, майже ненавидячи. І вродиться ж такий, товстозадий. Ящірка долізла до чогось вогкого й темного. Угорі була щілина. Стала навшпиньки, щоб убгатися туди. Але поточилася і впала. Отак, маркізочко, доплигалась. Ой, хто це? Не впізнала? Ви, дядьку Вуш. А тож, підсадить тебе, коли ваша ласка. З ласки тепер і жаба не квакне. Знімає амулет. Тож мамин знак. Ну, я зараз. Вона опинилася у теплому передлазнику. Простяглася на ганчірці, але тут їй різонуло у спину, потім скорчило, і вона запищала не своїм голосом. Їх народилося трійко, і усі тонюні, як ниточки. Ящірка подумала, що донечка, плямистенька красуня, напевно матиме місце в світі. А синам би набиратися моці, вони себе не дадуть скривдити. Тепер їй є чого жити. Страшенно хотілося пити. Вона згадала про краплі на спориші, послухала, як дихають діти, посиділа над ними і пішла до щілини. Вона тремтіла від слабості, бухала у грудях, пила, захлинаючись. Потім довго металася біля щілини, не у змозі дотягнутись. Раптом почула важкі кроки. Гух, гух. Застрибала, зав'юнилась, бачила, як щось нагнулося біля її дітей, як вовтузилися скоцюблені пальці, аби їх узяти. Ящірка оніміла зі страху і тільки божевільно стрибала, обдираючи до крові лапи. А серце кріпке, мов камінь. Скоро бутель зробився червоним, наче грало молоде вино. А коли ящірка наздогнала її і розпачливо крикнула «Оддай дітей!», стара показала посудину і тихо мовила «Бери». Ящірка кинулась до жінки, а та рубнула нижче тулубця.
«Ой, Макбет, упади!» Наш зачинився в себе і довго не виходив. Я не могла пережити такого затишшя і підкотилась до дверей, але ти ж знаєш наші двері. Мало не луснула з досади, коли відчула, що моє ліве вухо і ліве око відриваються від мене. Ту ж мить вони пролізли на той бік. О, Господи! Тільки ніхто б не прибейкався, страждала я. А тим часом він різався з кимось по телефону. Слово честі, я зробив усе, що міг, молився до когось. Ви зловживаєте довір'ям. Ви слабак, ви боягуз. Але ж головне я зробив. Так було довго. Той з третього поверху, очевидно, добре напосівся. І наш мовчав. Тим більше, що на всіх його брехливих бумагах уже дірки з латками бесідують. Смалив цигарку за цигаркою, затовкував недопалки пальцями і не відчував, що пече. Раптом він збілів, упустив трубку, що все гарикало, откинувся на стілець. «Ой!» – злякалася я. Аркадій Іванович став мацати рукою в шухляді. Нарешті витяг пляшечку, став з неї пити. У коридорі заскрипів паркет. Я кинулася на своє місце, але послизнулася і простяглась. Отямилась, коли наді мною стояв начальник зі склянкою води. «Люсі», – ніжно сказав, – «і чому ти стала така незугарна? Не довіряйся крихітко бевзям, які поять тебе помиями в нічних барах і возять на позичених драндулетах». Я схопилась за ліве око, поторкала вухо, вони були на місці, але страшенно свербіли і набрякли. «Аркадію Івановичу», – попросила я, – «можна піти у клініку?» Він засіявся, аж бризнув здоров'ям і спокоєм. Начальника другого поверху ні у якому товаристві не обходили чарою. І хоч партія із рогатою вівцею не додала честі, але перші 3 роки він мріяв про ту мить, коли подружні ночви розчахнуться на 2 половини. Ось хай підросте син. Ось призначить заступником. Ось одержить квартиру, щоб розмінятися. Але поволі він застрявав у килимах і сервізах, тонув у барханах білизни, що вивершувала його балкон. На одному місці, кажуть, і камінь обростає. «А було ж, було, ти пам'ятаєш?» – ліниво говорив до рогатої вівці, коли юна істеричка по телевізору обвивала шию битого вовка. «Чекай, а що ж було? Дівчинка з голубими кісниками, яку ти ніс уночі через болото. Гуртожиток із вічним запахом смаженої картоплі. Студ загін. Коли ти ходив у стертих до решета штанях, тратив гроші на репродукції Рафаеля. А ще ота ніч, коли ти з малим і дружиною поїхав до матері, і машина застряла у грязюці. Ти стояв з водієм по пояс у сніговій каші, черевики примерзли до ніг, а ти скриготів зубами і тягнув. Одного разу, коли став на службу і був начальником тільки над своєю креслярською дошкою, повертався пізно додому і почув крик кошеняти. Ти гукав, майже благав: «Киць-киць-киць! Киць-киць-киць!» А воно плакало хто зна де. Ти обнишпорив під'їзди, паркани, кущі не знаходив. Тоді став під деревом і мало сам не заплакав. І тут кошеня стрибнуло до тебе з гілки. Пам'ятаєш, як ти радів? Як гладив його? І як воно замуркотіло, пригрівшись коло тебе? Ти проніс його трохи на руках, а тоді побачив, що воно обшерстило тобі пальто. Ти завагався. Учителька тут же обізве селюком. А ще чого доброго, воно зачне повзати по столу, чи напакостить на підлогу, або нанесе вошей, і ти пустив його додолу. А коли побігло, нявкаючи за тобою, ти натупав: «Ой, Макбет, упади!»
так Люсі почала виливати свої печалі. Не відкрила вона тільки одного. Коли вранці, обмахуючись капелюшком, ступила на ганок батьківського дому в передмісті, коли шмигнула, як справжнісінька мишка, в свою нірку, і коли, мов осіннє листя, облетіло із неї все, що тисло, різало, мучило тіло, у коридорі гримнули громом відра, а у кімнаті мигнула блискавка атласної піжами. Сука, остання сука! Аркадія Івановича. Сказав начальник, і потяглася пауза для настраху. Він сидів такий вишуканий, що секретарці захотілося убгати його в свою косметичку. Він моралізував, але у вухах Люсі автоматично роз'єдналися напівпровідники, і вона, киваючи головою, зирила на кирпаті черевики та стрілки його штанів. Так задумалась, що мало не сказала у голос. Що за ідіотська звичка підбирати шкарпетки під колір сорочок? Так от Люсі почала розповідь з того, що й завжди. Ой, Макбет, упади. Оскільки їй було ніколи, а новина потребувала часу і часу, то вона притисла головою трубку до плеча і строчила пальцями куплети брехні свого начальника, а язиком дещо інше. Отже, прориваюся вчора в диско, узяла собі якоїсь холодятини, коли підкочується макарончик. Під горлом метелик, очі ангельські, дозвольте на парний танець. Який, кажу, парний. Піду, думаю, хай у коло виведе. А воно, що ти скажеш, маслачками порипує і мені спину обмацує. Ей, ти що? Яка ж ви манісінька, каже, як мишка. Глянула на прищуватий лоб і думаю, студентик з ломбарду не вилазить. Словом, отгвинтилась і шукаю таксі. Як назло, ані колеса. А на годиннику тільки 0:35. Люсі, кажу собі, невже ти у таку рань потягнешся додому? Щоб у ногах парш не завелася, підино до набережної. Часом там нудьгують такі мундирчики. Уявляєш, Макбет, на тому самому місці стояв лімузин нашого. Моя душа передбачала сцену. Стою за кулісами кущами, чекаю. І звідкись, і згори, почула голос нашого. Зашуміло гілля, і величезна, як людина птиця, спустилась на лавку. За крило її тримався наш. Чуєш, Макбет? Хіба я коли брехала? Ящірка пробиралася у комірчину і годинами не зводила очей з бутля. Там були її діти. Коли під землею штормили гарячі моря, чи десь вивергалися вулкани, рідина коливалася, і діти, мов, оживали. Часом вона виповзала на подвір'я, ховалася у траві і стежила за старою жінкою. Коли та йшла з дому, ящірка бралася до роботи. Вона лізла у город, підкушувала коноплі, соняхи, картоплю, а якось уздріла, що стара поливає за кукурудзою, і убралась туди. Оце воно, земляне серце. Гриби були круглі, великі, як дощові краплі. Ящірка розламала один, на білому тлі кружалами чорні смуги. Вона впала, але тут же піднялась і накинулась на грядку. Болів і кривавий хвіст, який жінка одрубала заступом,
який тепер поволі одростав. Тремтіли від перевтоми лапи. Уранці стара жінка побачила розвойовану грядку і пропащі гриби. Вона потопталася порепаними підошвами, посумувала і подумала, що гриби ростуть глибоко в землі. І не може бути, щоб після дощу не було молодняку. Потім пішла у комірчину і у темряві налила синові ліків зі свого бутля. Вона зовсім не зважила на те, що посудина була відіткнута. Тільки через тиждень стара прибирала в комірці і побачила на дні бутля щось чорне. Винесла на світло, на дні посудини плавала ящерка мати. Вона запеклася, і зелений трунок пасмами завис аж до горлечка. Стара сплеснула руками. Аркадій Іванович належав до тих чоловіків, чиї дружини мирно коливаються на бурях їхніх характерів, навіть тоді, коли подружні ланцюги брящать біля самих вух. Він справжній мужчина. І уже лише за те, щоб з отаким чоловіком недільного ранку пройтися містом, можна здмухнути пилок чужої пудри на піджаці. Ха! Тим більше нинішні любовні інтрижки не варті доброї зубочистки. Інша річ – звичка. Коли віддираєш цю коросту, виступає кров, а натомість ростуть нові пухирі. І як болять! Рогата вівця стала зрештою рабинею і царицею свого дому. Він тільки дивувався, як вона розмножувала кришталі й фаянси, як увивала мережівцями подружнє ложе і навіть його кабінет. Підлеглі сюрчки завжди хляпали щелепами від здивування, коли заходили, і це теж стало необхідним ритуалом начальника. У не дуже високому товаристві рогата вівця любила пожувати сенсації. Спочатку скромно щось меркотіла з кутка, потім наступала, доки не ставала у коло, і зупинялась посередині, як удавочка. Відколи Аркадій Іванович зачастив на набережну, рогата вівця затрусила хвостом, щораз частіше міняла хутра, каракулі, потіла по перукарнях і допікала кравчині. Мила, я вас просила виріз робити сміливіше і потім. Що за повнота, за кого ви мене маєте? Одного сумного вечора пізньої осені вона сиділа у вітальні біля дзеркала і роздивлялася своє лице. Воно було видовжене із великим ротом і навацьканими очима. Вуха знов підросли і нависали з-під кучерявої перуки. О, Господи! Та це ж овечі метастази моєї прабабці. Що як Арик здогадається? Але він не міг здогадатися, бо йому однаково, хто біля нього миркає, аби було так само, як завжди. Вона глянула у вікно і сполошилася. Пізно пролітає сніг. А де може бути Арик? У самісінькому плащі. А він був на горищі старого будинку навпроти. Поставив сім щуроловок і до побачення мав наловити щурів. Сидів у павутині і чекав. Коли у дальньому закутку починало кувікати і борсатись, кидався туди, отчіпляв приреченого і ховав у сумку. Оскаженіла від болю звірота, виїдала одне одному животи. Сова сиділа на мальованому ганку, далеко-далеко вгорі над містом і чекала. Перебрала дзьобом кожну пір'їнку, змастила лавандовою олією, почистила золоті браслетики на лапах і срібні півмісяці на крилах. Вона була уже не молода, але таке трапилось уперше. Довго не хотіла злітати до Аркадія Івановича. Але судженого і конем не об'їдеш. Стане він, говорить, а її, мов, хто снігом обсипле. Часом приносив їй нотники, і вона розучувала щось нове.
розпитував, що вона любить, і те приносив. А крила, дивувався, які могутні у тебе крила. Ну і що, відповідала, мені нікуди ними летіти. Сова постелила під лапи найдорожчий моховий килимок і почала службу. На набережній вискнув знайомий лімузин. Ой, Макбет, я сама все бачила. Він хряпнув дверцятами, і у ту ж мить коло нього сіла Дзьобата. Відкрив портфеля, звідти стали вискакувати щури, брр. Сова затремтіла, грибонула лапами. І що там скоїлось? Пташище таки мало мисливський хист. Вона заохочувала тварей розбігатись, а потім захмеліла від погоні, вигрібала їх із листя, витрушувала з нір, витягала з кори дерев. Вона уакала і так бацала нога лапами, аж гуло. Скоро вона опинилась неподалік від мене. Я скралась кущами і дриминула, згадавши, що прозиваюся мишею. Але прокляті підбори зачепились, і я гепнулась. Коли розплющила очі, побачила от такенні кігті. Вони злегка ворушили мою спину, спонукаючи втікати. «Ай, мамо!» Нараз поблизу захекано обізвався наш. «Оближ, це моя секретарка Люсі. А вас? А ви вважаєте, що вже в мене не працюєте?» При цьому його очі в темряві зблиснули калошним блиском. Я пустилась бігти, але добре забилась, бо одна нога хиталась, наче вихолка. І тоді я подумала, що мені вже нічого боятись, а почути щось цікаве жодній секретарці не завадить. Підрачкувала і обложила їх із тилу. Хижачка вже заспокоїлась, вони сиділи поруч на лавці, Аркадій гладив велике замашне крило. «Ти злітала? Подивилась?» «Уа!» – відповіла сова. «Третій поверх! Яка висота! Звідти усе місто як на долоні, а вежі золотими відблисками освітлюють кабінет. Ми піднімемось туди у досвіта, коли сам переглядає ранкову пошту. Ні, по сходах можна не встигнути. І то зовсім не те. Він повинен побачити, як я злетів на крилах долі, як зайшов через балкон. І коли я відчиню двері, і запіняться наді мною фіранки, коли уся його паперова мазня зависне у повітрі, він зрозуміє, що час поступитися кріслом. І так було. Тільки в ту мить, коли вони торкнулися виступів третього поверху, у сови надломилися крила. Потім ударило сонце, і вона осліплена звалилась на землю. Люди бачили, як птиця бігала на умання, наштовхуючись на перехожих та волочачи мокре пір'я. А деякі сказали: «Ха, за такий екземпляр».Що зачіпались лапами за урни. Аркадій Іванович ніби й повік був на третьому поверсі. Коли до нього дзвонить високе начальство, він відкриває золотий каламарчик і щось із нього п'є. Оце і все? Люсі, а ти нічого не знаєш? Я ж давно там не працюю. Мишко, не криви душею. Хіба є такі секретарки, щоб когось не знали навіть про своїх колишніх начальників? Учора він був у поліклініці, півдня там слухали і просвічували. Невже не знаєте? Про це брешуть навіть паралітики і немовлята. Замість серця
У нього виріс великий круглий гриб, який кришиться і маліє. А ще його нова секретарка помітила, що часто зачинившись в кабінеті, він нишпурить по кутках, ніби щось виловлює пучками. Повзає навколішках, пітніє, хекає і бурчить. Налізло погані хвостатої, аж кишить. Скоро ногою не ступиш. Куди ж ти, Люсі? Але мишка перебігла на той бік вулиці, бо, певно, згадала щось дуже важливе. Захопила штурмом телефонну будку і уже кричить. «Ох, Макбет, упади!» Нічого не трапилось. Усе почалося з того, що поза моєю волею слова стали набувати змісту. 5 листопада ввечері ми сиділи у світлиці біля телевізора. За цупкими шторами місто тамувало прикрощі минулого дня. За важкою брамою машини розбризкували кришталь підмерзлих калюж. Не було ніяких ознак біди. І тільки чоловік казився після чергової пиятики. З екрану телевізора люди у марлевих пов'язках страхали пандемією грипу. А потім я зірвалася, сказавши, що востаннє терплю його дурість. Підійшла і взялася за телефон, щоб дзвонити в міліцію. Він схопився за кнопку гудка, ревів як цунамі. Хвора мати плакала. За великим рахунком, я не бажала йому зла. Адже після таких концертів він бував легким і догідливим. Але терпіння увірвалося, мов старий конопляний мотузок, яким тягають воду з колодязя. Мотузок перетерся на тому місці, де воду піднімають нагору стомленою рукою. Мотузок перетерся, відро полетіло вниз. І коли воно гухнуло, наче вибухнуло, ви схопилися за голову. Відро так просто не падає. Кожна річ, що ми нею користуємося багато років, не гине з нічев'я. Значить, щось обривається у колодязі нашої свідомості. Щось зношується всередині людини. І тоді на поверхні відбуваються ось такі речі. І моє терпіння зносилося. Я сказала з надривом: «Господи, та забери його від мене!» Чоловік реготав щось про атеїзм, а потім гримнув: «Ти украла мої цигарки! От циганське поріддя! Цигарки віддай!» Почав збиратися за цигарками о 21-й годині, коли у містечку давно все зачинене. Я пошкодувала за ці необачні слова, але Господь їх почув. І коли чоловік гримнув дверима, він часто так робив, двері за ним неначе скрикували. Коли кроки лунко наблизилися до брами, я кинулася, щоб його повернути, але двері були замкнені. Він поклав ключ до своєї кишені. «Я що, бранка?» У чорних вікнах будинку стоять вази з квітами, не даючи мені провалитися у всесвіт. У потайних кутках цієї безкінечної споруди, крім мене та матері, ще хтось є. То чую гупання в піддашші, то зітхання по кутках, де бавляться однолапі викрутні, і не дає мені усамітнитись. Ходжу, ходжу сюди-туди, хочеться завести якогось годинника, але ніякий не трапляється. Та я ж бачила, що тут цілий смітник механічних ходиків, але де вони порозкидані? Якщо клацнути вимикачем, то в саду висвітлиться поодиноке мерзле листя. Звечора бралося на мороз. А ще жовті кислі яблучка на корчуватій кроні. Як хочеться мерзлого, кислого яблука. Мати спить, не вимикаючи бра. Старі люди завжди чогось бояться. Штора на вікні товста, як водоспад. Старовинний засов на дверях такий, що не зрушиш. Поволі я починаю провалюватися у бездонну тривогу, наче в цьому будинку має відбутися щось жахливе. Або ревтиме вода, провалюючи дах, або ураган вириватиме дерева та кидатиме на вікна.
Почала бігати по кімнатах, шукаючи, де відкрити квартирку, щоб вибратись на подвір'я. Рами старі і від дотику гудуть та осипаються. Дубові віконниці з того боку. «Тобі треба лежати, чому ти встала?» – вигукнула я. «А хто знає, що мені треба?» – зітхнула мати. Потому я відчула пекельну втому і сіла на сходині. «Не пиши про те, що з тобою відбувається», – сказала вона несподівано. «Ніколи не пиши про те, що з тобою відбувається». Я прихилилася до перила, і мені приснилося, що на першому поверсі серед вітальні почали рости гриби велетні. Вони тяглися угору, заповнювали простір, пробивалися крізь стіни, залазили у штукатурку. Це тривало якусь мить. Я стрепенулася і гукнула «Мамо!», але матері вже не було. Натомість біля вхідних дверей шаргало і брязкало ключами. Відчиняю з силою двері і бачу троє чоловіків, які стоять понуро і про щось перемовляються. Я грізно сказала, «Слухаю вас». «Ми йшли через сквер», – почав говорити один з них удавано спокійним голосом. Навпроти нас по дорозі тинявся якийсь чоловік і співав. Потім ми почули, як він скрикнув, і щось заскриготало. Ми підбігли і побачили відкритий водопровідний люк. «Він туди впав? Чому ж ви його не витягли?» – горлаю я. «Шановна, ми заглянули туди і побачили, що то бездонний колодязь. Звідти долинав крик, який усе віддалявся. Упізнаю брехуна. Зрозуміло, ви тільки-но разом пиячили. І тепер не знаєте, як його відмазати, де він лежить. Ви його притягли?» Гості тупцювали. «Можете не вірити, але, може, ви щось чули про зниклих людей? Вони провалюються прямо на асфальті. До речі, біля ями лежало ось це. Напевно, випало у нього з кишені. Я побачила посвідчення охоронця і візитку, а ще зв'язку його ключів. Ми вирішили вас попередити, бо ви, мабуть, хвилюєтеся. Коли вони пішли, я подумала, чому ні з цього, ні з того з'являються чужі люди і відмикають двері? Чому той п'яниця зник? Якщо задуматись, то у світі трапляється немало дивних речей, яким немає пояснення. В інтернаті за рогом є дівчинка, яка під ліжком у коробочці тримає жабу і називає її мамою. У сусідньому дворі сидить на стільчику баба, лущить квасолю і зв'язала собі ноги, щоб не падали. Людство воліє на цьому не зосереджуватись. Хай усе йде так, мов би, нічого не трапилось. Марно я потурбувала Господа. Насправді ж звикла до чоловіка. Товстий, сопучий, ненажерливий, але з ним ми якось прожили 7 років. Я стала на коліна і попросила в Бога прощення. Потім пішла перевірити місце, про яке мені тільки-но розповіли. Але ніякого люка, навіть ніякої ямки там не знайшла. От лиха година. Де ж це він може бути? Коли прийшла додому, то побачила, що в усіх кімнатах світло і що двері не замкнені. Я часом забуваю замкнути двері. Присіла на сходах і знову була б задрімала, але тут почула стогін, а може зітхання. Звук був глухий і далекий. «Мамо, мамо, що вам таке?» Кричу і біжу угору по сходах. Але молити Бога, мати спить, бра ввімкнене. Внизу під ринвою бочка з водою я вмиваюся, вода різка. Мляво світить місяць. Гавкають і підвивають собаки.
Поміж деревами в саду стоять тіні, як двійники, наче живі й мерці. Знову зітхання, але звідкись із-за будинку. Там, за шипшиною, покинутий колодязь. Господи, це ж хто туди втрапив? Продираюся, знаходжу на дорозі палицю. Підійти страшно. «Хто там?» – кричу, як божевільна. «Є там хто чи ні?» «Я. А хто ж іще?» – глухо обзивається голос. «Хто такий? Не впізнаю». «Та я. Хіба ти глуха?» На дні колодязя тріщить старий хмиз, шарудить колись потоплене листя. Я повертаюся, хапаю драбину і скидаю її вниз. Драбина падає, як у прірву. Незабаром хтось крекче, піднімаючись угору. Він би мав бути в смітті, але виліз чистісінький. Ти в своєму репертуарі. Зникаєш із дому, напиваєшся, брешеш, ще й підсилаєш людей, кажу злісно. Були твої алконавти. Ми йшли через сквер, там тинявся якийсь чоловік. А ключів вони не приносили. Клеїш, дурня? Ми йдемо до будинку, він знімає піджак, я зливаю йому із ковшика воду. Коли ти перестанеш пиячити? Візьми себе в руки. І тут бачу проти місяця на його потилиці глибоку рвану рану. Рубонули сокирою. Волосся і сорочка запливли. Розправляючи манжети. Тривога поруч росте і зрештою нападає на мене як звір. Він розбризкує воду, все ще не піднімає голови, але я знаю, напевне, що повіки у нього міцно зімкнені. Він мертвий. Мовчати чи волати на весь світ? Мене трясе, і я думаю, аби він умивався цілу вічність. Не кидай мене самого в полі. Він ще пошаргав рукою у прискринку. Ніхто не зугледів у досвіта, всі поснули. Намацав дерев'яну іконку і почепив собі на груди. Тікко став укладатись у дорогу, як одна далека родичка дала йому той образ. Гладила шовковий шнурок і тужила, ледве одірвав від себе, як із села виходив. Янголя уже на призьбі сидів і свистів у свищик. Воно, мабуть, з вечора й очей не склепило, бо ж прилемдалося з березівки ради ярмарку і чекало вже не день і не два. Сирота, поводирик солоний. Ну, ходім. Вересей причинив хату, роса ошпарила босі ноги, балачок не було, а тільки по руці старий віддав, що хлопець би так услав попереду. Та чи отава зупиняла, що колосилася, мов сукно? Чи насуплений Роменський шлях? Чи його Остапа жалів, бо вже потики до колін пообтоптував? Зрештою обізвався. Я вас, діду, бистрою дорогою поведу берегами і обніжками, щоб ноги не зболіли. Не зболять. Вони в мене крепкі, аби ти не пристав. Я ні. Я з вами, діду, ще 3 зими і 3 літа водитимусь, бабуся казали. А що так? А так. Підскладаю трохи грошей, та й на город учитися подамся. У псаломники піду. Хотів щось сказати, Остап, а тільки міцніше стис його долоню. Мала, а вже як скоринка. А дома ж у них іще таких осьмірко сидить. Баба не встигає окрайці позичать та мазолі мазать. Янголю, ти про матір здумуєш хоч коли? А що їх здумувати? Все стогнали,
і поправки з них не було. А де хоч молились, та й не спеклися б. Чорні, як сажа, у труні лежали. Ураз малий висмикнув руку. «Ой, ді, сонце яке сходить, мов крашенка над горою, дивіться!» «Я рано осліп, Хлоню, і не знаю, яке воно сонце. Чи вогонь красне, чи голубе, сам дивись». А відтак почимчикували собі. Малий озирався на хати, а вони вже сховалися з бугром. Тільки воли десь ревли надсадно й важко, мов «рятуйте!» кричали. Витяг знову свищика, бісеня отаке, а Остапові не йшла з памки його матір. Якби ти, Устина, хоч свої співанки переспівала, а тоді вже чужі хати білила та примазувала. А з ким було співати, Остапе? Діти не проскурки, голодні не лежатимуть. Якби ти хоч біля церкви зізналася, що лихоманка тіло випалила і косу ізсікла, кому мовчанкою зауговорила? Хто б мені допоміг? А просила я, прошу тебе, виведи у люди Янголю, а іконку оцю ніколи у дорозі не знімай. Що там, дитино, бабіч, видно? Нічого такого. Копи сюди головами лежать, та жовтий ліс був ваніє, і ще дядько якийсь на коняці поїхав. Діду, не важка у вас торба? Може б я підніс трохи? Ось каплю пройдемо, та й перелатаємо. І примгнем під калиною. Трава була лагідна і мітласта. Старий задрімав одразу. І привиділась йому Устина, що лежить на траві у вишитій сорочці і у стрічках, та всміхається до нього. І ніби стрічки здіймає вітер, і вони лоскочуть йому вид. Коли розплющив невидючі очі, Янголя сидів поруч. «Як ти мені всвистівся?» – пробурчав. «Хоч би якої пісні завів. Мати як соловеєчко була, а ти мугир-мугирем». Рушали з проквола. Хлопець раз по раз відставав, то кавуни з піску робив, то бродив по стернях. «Скоро уже той ромен буде, як споночіє. То вже й хрести буде видно тамтешні. Переночуємо, а вранці на ярмарок. Ти любиш ярмаркувати?» «Мене ще, тату, не водили». «Ото добре діло. Скільки там набачиш всього? Кринделі, пироги, пряники і матерії всякої. На ярмарку добре можна заробити, як коли до 3 рублів». «Діду, а у вас нічого більше нема? Сала або хоч хліба з чесником? Я б мозолю намазав». «Нема. Де ж воно від?» «Не хочу я ні вчитися, ні пряників ніяких. Буде мені стоконятися, а ви собі пряменько ніде не звертайте. Дай же тобі, батько, заробітків. А ось-осьо вам, не хочете? Ось-осьо, ось-осьо». Грудки ударили кобзареві по спині і, мов, не сипались, а вростали у тіло, аж пекли. Куди воно тікало? За чим? Старий постояв недовгечко, а потім ступив на траву і поросів, знав ніч скоро. Шаркнув униз рукою і змив утому з лиця. Чи міг він наздогнати малого, зупинити, щоб вовки не розірвали та лихі люди не звели? Так і стояв серед поля, облипав комарами, не ворушився, мов, надсохле дерево. А Янголя був уже далеко, перестав бігти, віддихався. Стояли перед очима сестри Марта, Настя, Векла, Тетяна, братики Семен, Микола
та Іванько, і баба Галатиха, котра глядить їх тепер. Думав, як повернеться додому, як позалазять усі на піч і будуть страховіття розказувати. Тим часом геть стемніло, серце дуже забилося, і він подумав, що біжить хтось. Оглянувся, знову кинувся вперед. Вітер сліз не змивав, а дід був зразу як птах заобільшки, а потім як горіх, а далі як мачина зробився. «Куди ти, дурнику? Там у кожній хаті нас на покуті посадили б». А тут виступили мама з-за тополі і повели його на гостець лісами і горами, ріками і болотами. Домаха і камінь. У досвіта у село в'їхала чужа підвода. Там сиділи якісь люди і тихо розмовляли. Ніхто того не бачив. Тільки стара домаха, що лежала біля огорожі, почула скрип воза і ржання коней. Увечері жінка ненароком упала і заснула під кущем смородини. Її ніхто не шукав. Прокинулась лише на світанку, почувши гомін. Підлізла до огорожі, напружила білі рисочки очей. Ті люди були у полотняному одязі. Біля двору підвода зупинилась. Вона впізнала їх, впізнала. І тут побачила, що править кіньми Пилип. «Пилипе!» – шепотіла про себе і вжахнулась. «Його немає вдома 70 років. Як пішов тоді косить, так і не повернувся. Тепер ось, у досвіта, на чужій підводі. Молодий?» Пилип зіскочив з воза, зайшов у двір, оглядівся, напився води з колодязя, але забрящав цепом, і у хаті увімкнули світло. Вона тільки й почула, як віз потерохтів до болота. Домаха завмерла, лягла головою на спориш прохолодний і жорсткий від засухи. Спориш дерся крізь огорожу. Вона почала молитись. Які слова забувала, то говорила по-своєму. Бог мав простити такій ветхій людині. За метриками їй 105 літ. Літ і зим, весен і осеней. Над нею хиталася сива жоржина, склавши на грудях руки. Їй треба було піднятись, доки не встали ті. Конче треба було піднятись, аби долізти до каменя. Камінь десь недалеко. Вона вдихнула повітря, обіперлася руками й ногами, трохи посунулась. Тіла в неї немає, сама облуда, але ж і сили немає. Тепер ранок, а вранці вона завжди кріпла. Сунулась і спочивала обличчям у кропиві. Кропива її вже не жалила. Ще, ще, ще. Аж ось пошаргала рукою і намацала камінь. Очі від утоми не відкривалися. Він був, камінь лежав на одному місці з тих пір, як вони з Пилипом побралися. Пилип десь узяв його біля води. Приніс, каже, хай росте у нас у дворі. Домаха підлізла до каменя, взялась за нього руками і завмерла. Син хотів той камінь вивезти, навіщо в господарстві не потріб. А вона не дала. Каже, буду там сидіти. А він, та сидіть, скільки ви всидите. Улітку камінь нагрівався. Вона спала на ньому і їла. І думала ті думки, які ще залишилися. І ховалася, коли невістка гнівалася. Невістка не зла, а сердить її робота і хворі ноги. О півдні вона виходила і питала, де стара? Та де ж могла бути? Невістка підходила і казала одне й те ж, влітку, восени і навесні. Вам не холодно? Домаха хитала головою. Невістка ставила на камінь миску з їжею. Старі вистачало такої миски на добу. І йшла. Домаха долізла до каменя, узялася за нього руками і приклала до нього голову. Камінь жив.